від чергового відділу прикордонної служби «Ізмаїл» поступив сигнал повітряна тривога. Наш прикордонний наряд одразу було переведено в режим вогневої групи по знищенню безпілотних літальних апаратів. Ми вирушили на наші визначені вогневі позиції та очікували підліт ворожих безпілотників. Появним звуковим та видимим ознакам було виявлено дві ворожих цілі. Було відкрито вогонь, внаслідок чого один шахід було знищено.